лимфодренажний масаж всього тіла. Ми починаємо і закінчимо спеціальними дихальними вправами. Такі маніпуляції, за допомогою яких ми стимулюємо власне проштовхування лімфи по центральних лімфатичних каналах і цим самим сприяємо оптимізації руху лімфатичного вузла. Робимо глибокий вдох, тримаємо і видихаємо. Продовжуємо. Вдох. Видих. Вдох. І видих. За допомогою таких маніпуляцій ми створюємо різницю тисків з двох сторін діафрагми і відповідно за допомогою цього фактично проштовхуємо лімфу. Масаж досить повільний, в силу повільного руху лімфи в нашому тілі. Досить часто клієнти під час масажу засинають. Це навіть можна вважати досить хорошим показником виконання доброго масажу. Тіло розслабляється і лишні м'язові спазми не заважають нам працювати з рухом лімфи. Основа нашого лімфодренажного масажу. Так що всіх чекаємо на лімфодренажному масажі. Будемо раді бачити вас в наших студіях. Дякую за увагу. Всього доброго.